Телевізійний продюсерський центр «Кадрики» радий повідомити вам, що зовсім скоро усіх глядачів чекає неймовірне видовище. У серпні ви зможете насолодитись відмінною роботою нашої вихованниці. Яна Заплотинська розповість про свою любов до мами у новому відеопроєкті. Кліп Яни нікого не залишить байдужими. Це ми вам обіцяємо. Режисером кліпу є Ірина Климович, яка проживає кожну відеороботу, за яку береться. А головними героїнями кліпу є, звісно ж, Яночка, її молодші сестрички та їхня мамуся. Звичайно, не обійшлося без мами, адже пісня присвячена саме їй. Це пісня «Подяка». Усі великі молодці, адже продемонстрували неабиякі акторські здібності. Хоча вдавати їм нічого не довелося, бо сім'я Яни насправді дуже дружня. Важко знімати кліпи про маму, бо їх дуже багато. Так? Я пам'ятаю, що навіть 5 років назад ми почали знімати кліпи про таті, про татів. Дуже багато у нас пісень про татів. Про мам, ну не багато кадриків пісень, але знаєте, ну кліп мама. Зразу хочеться, щоб мама була в кадрі, фотографії і все решта. А придумати ідею було досить складно. Зйомки кліпу видались доволі важкими, адже було обрано одразу 3 локації для знімання. І всі вони дуже різні. Перша локація була у пшеничному полі, де витав спокій та затишок. Друга, не менш цікава локація – скелі Довбуша у Карпатах. Неймовірні краєвиди та вишукані кадри – ось що з цього вийшло. Третє місце зйомок було призначене для того, щоб дівчатка разом з Яночкою готували для своєї мамусі сюрприз. Вони – власними руками готували тортик та малювали плакат «Подяку». Те, що ми сьогодні знімали на горах, на високій горі, тримали дитину під дощем, це, напевно, подяка дочки за те, що мама – це найкраще, що є у житті, і заради мами можна подолати будь-які вершини. Сьогодні Яна Заплотинська стояла на великій вершині, і я, напевно, дякую Янусі, дякую її мамі за можливість відчути цей кліп. Тому що насправді під сонцем, дощем, на високій горі, під небезпекою можна відчути, що відчуває мама, коли ростить свою дитину. Дякую родині Заплотинським за можливість бути режисером цього відеокліпу, і що команда кадриків сьогодні, ви, Лесю, Ігор, Арсен, сьогодні маємо можливість долучитися до прекрасного творення ще одного кліпу, і ми є батьками цього відеокліпу. Я ще плюс є водієм. Ха-ха. Бути мамою – це безмежна радість, це безмежне щастя. Це справді дар Божий, і серце переповнюється любов'ю. Бути мамою – це турбота, це опіка, це допомагати пізнавати цей світ своїм дітям. Це дуже важливо, тому що саме завдяки нам вони пізнають світ. Вони розуміють, що правильно, що неправильно, що ми робимо добре. Якщо не є ще мама, то нею будете. Якщо не будете, то у вас є мама. Якщо немає мами, запам'ятайте, що чужих дітей не буває. Такі проекти дуже важливі, адже вони показують нашу патріотичність, любов до нашої країни, до батьків. Проект «Мамо» присвячується усім мамусям. Це подяка рідним за їхню любов, ласку і терпіння. Ми сподіваємося, що наша спільна робота надихатиме і вас на добро.
Не забувайте дякувати своїм мамусям за все, що вони роблять для нас. Любіть і поважайте своїх близьких. Ось головна мета нашого проекту. Закликаємо і вас. Не бійтесь говорити рідним приємні слова. Слова подяки, як це зробила Яна Заплатинська. Незабаром очікуйте прем'єру на своїх телеекранах.